Вітаю, друзі, на 9-му каналі «Прогноз погоди» і я, Юлія Бублик, вже за мить поділюся з вами синоптичною перспективою вівторка. 12 лютого принесе до Дніпра суцільні хмари і цілодобові дощі. У першій половині дня вулиці вкутає щільний туман. На термометрах протягом доби від 2 тепла до плюс 6 за Цельсієм. Вітер дмухатиме з південного сходу, його пориви сягатимуть 15 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних значень, а вологість повітря буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Хмарно, з туманами та дощами буде по всій Дніпропетровщині. В Марганці та Нікополі опади розпочнуться рано вранці і триватимуть цілий день. Тамтешні термометри зафіксують 4-7 градусів вище нуля. Пополудні південно-східний вітер зміниться південним. Останній ближче до вечора набуде 14-метрових поривів. Така сама швидкість вітру очікується і на заході Дніпропетровщини. За вікном Кривий Ріг матиме від 2 до 8 градусів тепла, у жовтих водах – 1-7 із плюсом. У цих регіонах злива найпотужніша в області, триватиме усю добу. Тим часом в Кам'янському, Новомосковську та Павлограді опади слабші, хоча накрапатиме протягом всього вівторка. Вночі термометри цих міст зафіксують 2-3 градуси вище нуля. У день повітря прогріється до плюс 6 за Цельсієм. Сила вітру в усіх трьох населених пунктах становитиме 14-15 метрів на секунду. Атмосферний тиск по Дніпропетровщині залишиться комфортним, а вологість повітря – надмірно високою. І це всі прогнози синоптиків на вівторок, 12 лютого. Насолоджуйтесь теплою, хоча і досить вологою погодою. Адже нове похолодання не за горами. Утім, лякатись не варто. Протягом тижня температури не впадуть нижче 5 градусів морозу. На цьому прощаюся з вами. Щасти, друзі, та до зустрічі на 9-му каналі.